комплекс роботи, який був проведений Міністерством оборони разом з радниками Альянсу, з іншими радниками, які працюють в Міністерстві оборони, сьогодні підготовлено ряд стратегічних документів, в основу яких якраз і лягло система реформування і порядок реформування Міністерства оборони і Збройних сил до 2020 року. Там передбачено реформування і самого міністерства, і генерального штабу по стандартам натівським, і також реформування Збройних сил. Відпрацьована дорожня карта, згідно з якою передбачено і сплановано практично помісячно, що ми маємо зробити в законодавчому полі, в питаннях, пов'язаних з статутами, інструкціями, в питаннях, пов'язаних з оргштатною структурою, системою підготовки, навчання, зв'язку. Практично вся та робота спланована, і вона передбачає до кінця 2018 року, на протязі 3 років практично, сформувати, переформувати, вірніше, само Міністерство оборони, і до 2020 року завершити реформування Збройних сил України разом з Генеральним штабом, де після 2020 року ми будемо відповідати стандартам НАТО. Якраз це я і казав у своєму виступі. Для нас дуже цікаво досвід Королівства Швеції, тому що вони, не будучи членом Альянсу, практично впровадили всі принципи і стандарти НАТО в діяльність Збройних сил України. Для нас це дуже цікаво, і ми будемо використовувати це.